водійське посвідчення у смартфоні. На Миколаївщині користуються додатком «Дія». Вітаю! В ефірі новини «А Миколаїв». В студії працює Олександр Гресь. Тиждень після реєстрації Миколаївській області працює мобільний додаток «Дія», презентований Міністерством цифрової трансформації. У ньому реєстр сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ став першим. Українці можуть пред'являти своє водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію авто зі смартфону. Як це працює та чи готові патрульні поліцейські до нового онлайн-сервісу – далі у матеріалі Катерини Максименко. Телефон має просити вас відпечаток пальця або код. Ну, у мене відпечаток пальця. Я нажав і відкрилося посвідчення водія. Мої. І ось відкривається технічний паспорт на автомобіль, лічний, який на мене зареєстрований. Олександр Галушко каже, пересідав з однієї автівки в іншу та забував потрібне свідоцтво про реєстрацію. Тепер все в смартфоні, однак з деякими неточностями. Мої всі категорії не потягнулись. Тому що чого не потягнулись? Тому що в мене посвідчення водія видано до 13-го року. Мені треба обратитися в сервісний центр і мої дані категорії, які не є в електронному виді, вони мені їх потягнуть. Мені не треба поміняти посвідчення, тому що якщо не поміняю посвідчення, вони за кордоном не будуть дійсні, тому що в мене нема дати видачі даних категорій. Після заміни посвідчення дані оновлюватимуться автоматично. Та виправити неточності можна і самостійно через електронний кабінет. Через електронний кабінет в рубриці «Верифікація даних» він пише заявку і докладає копію свого посвідчення водія з обох сторін і надсилає її нам. Якщо є некоректні дані свідоцтва про реєстрацію, так само робить свідоцтво. Для коригування інформації в свідоцтві про реєстрацію та посвідчення водія у фахівця є 10 робочих днів для опрацювання цих заяв. Аби зробити цифрове фото, запрошують до сервісного центру. На всі інші послуги можна зареєструватись в електронній черзі. Що стосується електронних заяв щодо коригування даних, протягом тижня до Новоодеського сервісного центру їх надійшло 20. Одне опрацьоване, а 19 відмовлено, тому що відсутня фотографія, відсутні дані, неточні дані, невірні дані, відсутні категорії. Тобто в базі одні категорії, а в посвідченні другі. А також відсутні підтвердження документів. Водій Сергій Портненко також демонструє документи в додатку. Говорить, персональні дані підтягнулись без помилок. По-перше, це удобно. По-перше, це дуже зручно. В мене всі додатки завантажені у смартфон. Не лише посвідчення водія, а й банк тощо. Все в одному пристрої, не треба хвилюватись і возити з собою купу документів. На жаль, можливості продемонструвати документи зі смартфону ще не було, але хотілося самому зупинитись та подивитись, як воно працює. Патрульні поліції кажуть, всі екіпажі проінструктовані, моделюють ймовірні ситуації на дорозі. Питають, чи можна зробити скріншот чи фотокартку. Ні, тільки через додаток «Дія». Якщо водій або забув вдома водійське посвідчення, або свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, або якщо воно в нього знаходиться вдома, але в нього є мобільний додаток «Дія», але там, буцімто, сів телефон, ще щось, він не може його пред'явити, то за це передбачена адмінвідповідальність у вигляді штрафу. В разі вилучення водійського посвідчення алгоритм дій наступний. Що стосується позбавлення права керування, рішення приймає суд. Тобто патрульні, якщо це електронний додаток, патрульні складають адмінматеріали. Якщо суд приймає рішення позбавити водія права керування, вноситься запис в базу. І якщо, наприклад, водія в подальшому зупиняють, він пред'являє цей додаток, перевіряють по базі, там він позбавлений права керування. Щитуватимуть поліцейські інформацію поза зоною мережі, зв'язуючи з черговою частиною. Однак увійти в додаток можуть не всі. Станом на 12 лютого до BankID приєдналися 10 банків України. Немає вашого, слідкуйте за оновленнями, написано в додатку «Дія». А для реєстрації в електронному кабінеті є три варіанти – BankID, цифровий підпис, який оформлюється в податковій, або ж мобільна верифікація. Станом на 17 годину ця веб-сторінка з головного сервісного центру України не відтворюється. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. І це були всі новини на цю хвилину. Зустрінемось рівно о 8:00.